Вітаю вас, друзі! Давайте одразу почнемо із хороших новин за попередні пару діб. А боевики киевского режима накануне нанесли массированный удар по Донецку и Макеевке. На тимчасово окупованій частині Донеччини відбувалося саме те, що ми так і любимо останні 8 або вже навіть 11 років. 8 лет. 8 лет. Розбомбило, до речі, не лише об'єкти російських окупантів на тимчасово окупованій частині Донеччини, а й пропагандистку Медведчука та Мураєва Діану Панченко, яка посварилася раптово і з Медведчуком, і з Мураєвим. Напоследок обращаюсь к Евгению Мураеву, который недавно заявил, что у меня очень дорогая студия, и поэтому за мной кто-то стоит. Доля Діани, зрадниці України, може виявитися досить трагічною, адже вона перейшла дорогу не лише своїм попереднім власникам, а й ще й пропагандисту Соловйову. Мы видим, как сейчас подыскивается якобы оппозиционер. Они вот тут написали, оказывается, чуть ли не в Совбез ООН письмо. А іще тимчасово жива Діана Панченко закликає вас у жодному випадку ніколи не підписуватися на мій канал. А я навпаки кажу, підпишіться, що даремно мені посольство Сполучених Штатів гроші платить. И теперь на деньги американского посольства он снимает более качественные видео, в которых, конечно же, отрабатывает патриотическую повестку. Может ли Стерненко стать следующим президентом? Є тільки одна проблема. На русоріз американське посольство кошти не дає, тому я прошу про ваші 2 гривні. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Дуже важливо зараз посилити українську оборону новими FPV. Долучайтеся. По тимчасово окупованому Донецьку, та й не тільки по ньому, а й по містах неподалік, прилітало протягом останніх 2 діб. Атаки були не лише масованими, а й комбінованими. Використовувалися як крилаті ракети, так і безпілотники, в тому числі реактивні. Ну, представь. Уражено було одразу декілька об'єктів різних, у тому числі і які відносяться до енергетичної інфраструктури. Красная горит, да, подстанция. Ну і а вже ж дефіцитні ракети Україна використала для того, щоб завдати ударів по торговельних точках на ринку і по дитячих садочках, одразу по декількох. Вновь это были целенаправленные удары по торговым точкам, детским садам. Вновь противник показывает свое истинное лицо, воюет с обычными людьми, с детьми. Питання тільки у тому, скільки років було дітям і які вони мали вищі офіцерські звання, перебуваючи на заводі «Топаз» у тимчасово окупованому Донецьку, по якому учора летіли ракети. Погодьтеся, відео настільки красиве, що його навіть вимикати не хочеться. За даними осінт-аналітиків, було уражено щонайменше 2 штаби армії так званої Російської Федерації, а ще командний пункт 20-ї гвардійської мотострілецької дивізії на різних локаціях на тимчасово окупованій Донеччині і в тому числі на заводі «Топаз». Дані удари можуть бути набагато важливішими, аніж здається на перший погляд, тому що росіяни останніми тижнями почали перекидувати підрозділи і десантників, і морської піхоти на Донеччину, ті підрозділи, які були на Херсонщині і на Курщині, тому що вони готуються до нового етапу своєї наступальної операції. Тож, можливо, це отака спроба Сил безпеки та оборони України розірвати, зруйнувати управління російськими військами на цьому напрямку для того, щоб запобігти наступу росіян. Сейчас украинский готовят к штурму какого-то населенного пункта. Я не ходить толком не могу, не таскать на себе бронежилет. Ну і оскільки росіяни готуються до нової хвилі наступальних операцій, я закликаю вас закинути на русоріз, аби наші воїни отримали більше дронів завчасно, а не тоді, коли буде вже дещо пізно. Реквізити, знову ж таки, є в описі до цього відео. До слова, до тимчасово окупованого Донецька якось приїздила пропагандистка Медведчука Діана Панченко, яка сама зазняла, як росіяни ведуть вогонь із житлової забудови. Еще одно видео из Донецка. Убивают жители города, обвиняя в этом Украину.
Нам это не страшно. Как это может быть не страшно? Вот вы знаете, я здесь... Это наш цель, так что мы спокойны. Оця мерзенна істота раніше працювала на каналах Медведчука та Мураєва, займалася антиукраїнською пропагандою, розпалювала ненависть проти України, але коли почалося повномасштабне вторгнення, то вона перевзулася, навіть раділа, що затонув крейсер Москва, аж потім втекла з України і продовжила займатися антиукраїнською пропагандою. Окрім поїздок до тимчасово окупованого Донецька та Маріуполя і вихваляння окупації, Діана Панченко іще знущалася з українських військовополонених. Як я і казав, тривалий час вона була у власності Віктора Медведчука, але нещодавно трапилося неймовірне, тому що Медведчук пішов проти неї війною. И вот свежее. На ресурсе «Другая Украина» опубликовали статью, что я работаю с Ахметовым и создаю партию ПАХ. Панченко-Ахметов. Ймовірно, Діана просто почала собі шукати іншого спонсора на території так званої Російської Федерації, і Медведчук образився. Формальною причиною його образи став список. На примере, кстати, нашего списка. Главная его задача – показать диктатуру Зеленского, предоставив доказательства. Річ у тому, що зараз Діана працює активно проти України на англомовну аудиторію, у тому числі і на мага-республіканців. І вона для них підготувала список тих, кого Зеленський зарепресував. І серед оцих так званих політичних в'язнів є ті, хто виготовляли, наприклад, Z-символіку, або передавали дані про переміщення Збройних сил України росіянам, або співпрацювали із російськими окупантами, чи коригували удари по цивільних об'єктах на території України, словом, дуже політичні, дуже в'язні. Можливо, на оцей список, який створювала Панченко, ніхто би і не звернув уваги, якби його не оголосив представник так званої Російської Федерації в ООН. Буквально на днях члены Совета Безопасности получили еще одно письмо, на этот раз от журналистки Дианы Панченко. Она обращается к генсекретарю ООН с просьбой принять меры для защиты политических заключенных. І от після цього ресурси Медведчука почали обзивати Діану журналісткою без прописки, хоча вона не журналістка, а пропагандистка, і прописана вона зараз на території Москви, а потім на неї ще накинувся Соловйов. Думаю, что это очередной олигарх украинский профинансировал эту тему. Список лиц, которые там значатся как пострадавшие от режима, анекдотичен. То есть это все русофобы. Основною причиною образ з боку Медведчука, а також Шарія та Мураєва стало те, що їх Діана у цей самий список просто не включила. Но зато в этом списке нет, например, гражданина Медведчука, который, очевидно, человек, сильно пострадавший от действующей украинской власти. И нет никого из его команды. Але у мене є дещо інша версія, чому вони посварилися. Можливо, тому що Медведчук виступав проти зовнішнього управління, а Діана за. Единственный шанс для людей – это тотальное прямое внешнее управление. Прямое, не через посредников. Внешнее управление. С учетом внешнего управления по вопросам внешнего управления. Тепер оця горе-пропагандистка зрозуміла, що сваритися зі своїм власником – це не дуже хороша ідея, і вона пропонує провести оргію між жабами та гадюками у Мінську. И я предлагаю, друзья, встретиться. Думаю, символичной и идеальной площадкой для встречи станет Минск. Попросим Олександра Григорьевича посодействовать площадкой. Я маю нагадати, що зрадники не потрібні нікому. Їх використовують, а потім викидують. Тому я зичу Діані усього найгіршого та якнайшвидшої зустрічі з її улюбленцем Іллею Кивою. Як взагалі, на вашу думку, так відбулося, що країна опинилася там, де вона зараз опинилася? У той самий час інша тимчасово жива російська пропагандистка Скабєєва постійно запитує, коли ж уже впаде український фронт. Украинский фронт сыпется, вот он сыпется, или когда он наконец-то рассыпется? Її засмучують відповіддю про те, що фронт не розвалюється, і дуже серйозно росіянам заважають українські дрони. Фронт на самом деле не сыпется, силы у противника еще есть, у него очень сильно не хватает подготовленной пехоты. Сейчас враг нас сдерживает преимущественно за счет большого количества БПЛА. Тому, друзі, тим паче ми зараз маємо робити більше і більше для того, щоб насичувати фронт новими дронами камікадзе. Ми маємо нарощувати поставки, і завдяки вам за минулу добу наші воїни отримали ще 395 нових FPV. Дякую за допомогу. Бажаю здоров'я!
Ми ударна група FPV 12-го прикордонної застави, 3-го прикордонної комендатури, 5-го прикордонного загону. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані дрони та активну допомогу. Разом до перемоги! Дякуємо благодійному фонду Сергія Стерненка за надану допомогу у вигляді 100 FPV-дронів, якими ми зможемо продовжувати русоріс. Слава Україні! Ми бійці взводу зенітних безпілотних авіаційних комплексів 35-го Сумського полку Національної гвардії України. Хочемо подякувати спільноті Стерненка та самому Сергію за надані дрони. Слава Україні! Героям слава! Відділення безпілотних авіаційних комплексів 7-ї бригади тактичної авіації. Дякую пану Стерненку, також спільноті Стерненка за надані перехоплювати стін для боротьби з повітряними цілями. Ми бійці батальйону безпілотних систем «Стрікс» висловлюємо подяку спільноті Стерненка та особисто пану Стерненко за надані дрони на оптоволокні, які допоможуть ще ефективніше нищити ворога. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Насправді я записував оце відео не для того, щоб розповісти вам якісь новини, а щоб нагадати про донат на Русоріс, для того, щоб зібрати більше коштів на допомогу нашому війську, тож продовжуйте і далі підтримувати Сили безпеки та оборони України.